12 одиниць зброї за минулу добу принесли Закарпаттю у поліцію. З початку квітня в області проводять місячник добровільної здачі зброї, під час якого краяни вже принесли правоохоронцям 47 небезпечних предметів. Частину хочуть зареєструвати на своє ім'я, решту віддали в поліцію для знищення. Майже половину цього арсеналу принесли за останні дві доби. Протягом вчорашнього дня 12 і 10 у вівторок. Це здебільшого рушниці, мисливські карабіни, ножі, мачете та газові пістолети. Найбільше зброї здали в Тячеві, Хусті та Великому Березному. У поліції кажуть, місячник триватиме до кінця квітня. Іде саме акцент на тому, аби привернути увагу громадян до проблеми незаконного обігу зброї власне на території наших міст та сіл. Громадян закликаємо добровільно зносити до відділків поліції за місцем свого проживання наявну вдома зброю. Це дозволить їм уникнути відповідальності за статтею 263 Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження зі зброєю.